Peluncur roket ganda TOS-2 Rusia menggempur posisi angkatan bersenjata Ukraina di Yevhenivka. Yevhenivka salah satu garis depan krusial Ukraina sebelum Pokros. TOS-2 Rusia adalah jenis MLRS Multiple Rocket Launcher System yang mampu melepaskan roket dengan hulu ledak termobarik. Berbeda dengan TOS-1 Aburatino yang dipasang pada platform MBT Main Battle Tank T-72, maka TOS-2 dipasang pada platform truk sasis 3 gandar, Ural 63706012006 TOS-2 pertama kali diperlihatkan debutnya ke publik pada parade Hari Kemenangan di Moskow pada tahun 2020. Roket ini hasil upgrade pada Maret tahun 2020 dengan bekal hulu ledak termobarik yang lebih berat dan jangkauan mencapai 15.000 meter. Kemampuan destruktif TOS-2 berasal dari peluncuran 18 tabung roket 220 mm. Jika diluncurkan secara salvo, maka hujan roket dari TOS-2 selama kurang dari 90 detik mampu menghancurkan area seluas 6 hektar. Efek termobarik terbukti sangat merusak, terutama di ruang tertutup seperti bunker atau lingkungan perkotaan, karena menghasilkan lebih banyak panas dan tekanan berlebih dibandingkan bahan peledak konvensional dengan menyalakan uap di dalam zona ledakan. Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky mengumumkan pergantian Komandan Pasukan Gabungan Angkatan Bersenjata Ukraina, Letnan Jenderal Yuri Sodol, oleh Brigadir Jenderal Andriy Hnatov per tanggal 24 Juni. Letnan Kolonel Bohdan Krotevich, salah satu komandan Brigade Azov, mengatakan pada tanggal 23 Juni bahwa ia mengajukan pengaduan resmi ke Biro Investigasi Negara yang menyerukan penyelidikan terhadap salah satu jenderal. Saya menulis surat kepada SBI untuk menyerukan penyelidikan terhadap seorang jenderal militer yang, menurut pendapat saya, telah membunuh lebih banyak tentara Ukraina dibandingkan jenderal Rusia manapun, tulisnya. Namun ia tidak merinci nama jenderal dimaksud. Menurut media-media Ukraina, jenderal yang dimaksud adalah Sodol. Dalam pidato malamnya, Zelensky tidak menyebutkan alasan pemecatan Sodol. Sodol menjadi Panglima Pasukan Gabungan sejak tanggal 11 Februari tahun 2024. Ia juga mengepalai Komando Operasional Donetsk pada tahun 2023. Hnatov yang menggantikan Sodol sebelumnya menjabat Wakil Komandan Komando Operasi Selatan sejak 2022. Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Коротко про цей день. Перша нарада з військовими зранку були главком, начальник Генерального штабу, міністр оборони. Обговорили ситуацію на ключових напрямках. Найбільша увага зараз Донеччині і постачанню нашим силам усього, що необхідно. Обговорили також і кадрові питання в Збройних силах України. Я ухвалив рішення замінити командувача Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенанта Юрія Содоля на бригадного генерала Андрія Гнатова. Була сьогодні доповідь щодо Покровська, наслідків ударів російських ракет. Десятки людей постраждали, і серед них 3 дитини. 4 людини загинуло. Мої співчуття рідним та близьким. Обов'язково відповімо Росії на цей удар. Відповімо абсолютно справедливо. Друге. Представив сьогодні нового керівника управління державної охорони. Його завдання – зробити нову сучасну структуру управління, дати новий формат роботи і нову якість, абсолютно патріотичну. Третє. Відзначив державними нагородами України наших воїнів із Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України. Героїчні хлопці, реально кожним можемо пишатися. Подякував за силу і привітав їх з 30-літтям ЦСО А СБУ. Четверте. Маємо сьогодні кілька результатів у відносинах з партнерами. Ще одна країна, Малаві, приєдналась до комюніке саміту миру. Більше представництво Африки у глобальних зусиллях заради миру – це більша сила тиску на Росію для припинення цієї злочинної агресії.
І чим більше буде країн та лідерів з нами, з Україною, тим швидше ми повернемо повну силу статуту ООН. Також хочу сьогодні подякувати Сполученим Штатам за нове рішення на підтримку наших людей. Вчасне, гуманітарне рішення. Америка виділяє фінансування на терміновий друк книжок для дітей в Україні. 3 мільйони примірників. Це, зокрема, підручники, які будуть надруковані на українських потужностях і до початку навчального року. У час, коли російський окупант буквально випалює все, і в тому числі українську культуру, українську інфраструктуру культури та освіти, важливо і в цьому відчувати плече партнерів. Дякую, Америка. І п'яте – Євросоюз. Останні приготування зараз до завтрашньої надзвичайно вагомої історичної події. Мають початись фактично вже перемовини між Україною та Євросоюзом щодо вступу. День, до якого Україна йшла протягом десятиліть. І ось зараз ми робимо це реальністю. Україну вже ніколи не збити зі шляху в об'єднану Європу, у наш спільний дім усіх європейських націй. Дім, який має бути мирним. Дякую усім, хто допомагає. Слава усім, хто б'ється заради України. Слава Україні! Serangan brutal Rusia ke markas komando Ukraina, 4 bom luncur FAB-500 sekaligus dari UMPC menghantam titik kendali angkatan bersenjata Ukraina ke arah Kherson. Demikian keterangan video Russian Army. Asap tebal membubung ke udara. Bom luncur FAB-500 dengan berat 500 kg merupakan bom non-nuklir Rusia yang sering digunakan untuk menghancurkan infrastruktur militer, kendaraan lapis baja ringan, dan titik vital Ukraina lainnya. Rusia memiliki banyak stok bom luncur peninggalan era Soviet dan tampaknya digunakan secara massal. Dengan modifikasi menyesuaikan perkembangan mutakhir, bom luncur ini kian akurat dan bisa menghancurkan bangunan kokoh sekali serangan. Dengan kemampuan untuk berintegrasi pada berbagai jenis pesawat seperti Su-27, Su-30, Su-34, Su-24 atau MiG-29, bom FAB-500 dapat terbang sekitar 15 km setelah dijatuhkan dari ketinggian sekitar 570 meter hingga 12 km. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.